етноперформанс у Черкаському краєзнавчому музеї відбулася театралізована екскурсія. Інтерактив, дефіле автентичного вбрання, демонстрація старовинних світлин середньої Надніпрянщини, майстер-клас із рукоділля. Чим ще дивували відвідувачів працівники Черкаського музею, бачив Віталій Аністратенко. Наша Оксана не просто в сорочку лівобережного одягнута, а ще на ній отака керсетка. Гарнюча така, гарнюча, казали, кубова. Театралізоване інтерактивне дійство, дефіле автентичного вбрання. Черкаський обласний краєзнавчий музей перетворився на театр. Розповіли про все і навіть залучали відвідувачів до дійства. 14, 15, 16, 17. Дергальна щітка. Її вага понад 4 кілограми. Зараз важко уявити, що тодітні дівчата в давнину вичісували нею волокна. Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, який принцип цієї роботи? Знаєте, на перший погляд дуже просто. Все настільки просто, але якщо уявити час, який займав виконання цієї, начебто на перший погляд, простої справи, ну, півдня. Потрібно було не просто так тримати цю річ, а постійно нею вичісувати ось такі стебла, щоб вони набули правильної форми і правильної якості, щоб тут ніде не зустрілася костриця. Бо костриця – це така дрібна, скажімо так, паличка, яка могла пошкодити руку і не дала можливість би вилучити правильно проложену руку. Тобто їх доводилося працювати не зовсім, скажімо так, просто і довго тривалий такий процес це був. Скляна куля замість праски. Саме у такий спосіб пращури прасували тканину. Намочували водичкою і потім галами розрівнювали. Якщо тоненька тканина, то ось так. Потім розрівнювали таким чином, потім знову ось намочували. Вікторія Наумчук, завідувач відділу етнографії, понад 20 років вивчала культуру та звичаї давньої України. Родина Жуковських вражена від такої екскурсії. Кажуть, в такому форматі інформація краще сприймається. Дуже цікаві екскурсії проводить Вікторія Наумчук. Дуже давно старалася попасти до неї на екскурсію, так як перед цим було, ми не змогли потрапити. Багато нового дізналися, техніки вишивки, крою, види всякі, техніки. Директорка краєзнавчого музею Ірина Собко розповідає, такі пізнавальні театралізовані екскурсії в закладі відтепер будуть часто. Ми вирішили взяти ось такий формат, як авторська екскурсія, аби вона була інтерактивна, аби вона була театралізована, з залученням відвідувачів до самого дійства. Тому ми так вважаємо, що саме це буде у нас на часі і це буде популяризувати саме нашу музейну колекцію. Наступного року працівники відзначатимуть 100-річчя музею і хочуть, щоб він і надалі приваблював відвідувачів і не лише із Черкас, а й з усієї України. Віталій Аністратенко, Дмитро Горозія, Черкаська служба новин.